Справа у глухому куті. Суд щодо резонансної ДТП, що сталося 2020 року, знову перенесли. Нагадаємо, торік у вересні у Дніпрі на пішохідному переході вантажівка збила 8-річного хлопчика, який йшов за руку з мамою. Фура переїхала дитині обидві ноги. Водій з місця інциденту щезнув. Хлопчик вижив, однак отримав складні травми, від яких не оговтався й понині. З того дня родина Калеуш бореться, аби винного у каліцтві їхньої дитини покарали. Чому суд вкотре перенесли і чи вдалося батькам хлопчика почути від водія сьогодні хоч слово каяття? Дивіться далі. Покарати винного та відповісти за скалічене життя. Опівдні у Кіровському районному суді Дніпра має розпочатися чергове слухання за кримінальною справою про наїзд на дитину. Хоча засідання відкрите, пресу не пускають, навіть після приїзду поліції. У зв'язку з червоною зоною зараз судового засідання, судовий процес допускаються тільки учасники судового процесу. У зв'язку з карантинними нормами. Згідно якої постанови? Постанова Кабінету міністрів та розпорядження голови суду у зв'язку з тим, що ми не можемо забезпечити повні карантинні норми. Що це за постанова? Назвіть її номер, будь ласка. Номер постанови я вам зараз не можу сказати. Суддя, який розглядає справу, Геннадій Анатолійович Підберезний. Що вирішили за зачиненими дверима, пояснює секретар суду. У нас з'явився захисник обвинувачений у зв'язку з тим, що перенесено, і питання буде вирішуватись на іншу дату. Не набагато більше інформації надає й прокурорка після засідання. Він наполягав на участі свого захисника. Без захисника він відмовлявся проводити підготовчу судову. Ми будемо встановлювати про причини неявки адвоката. Може, це були якісь у нього поважні причини, наприклад, участь у іншому засіданні. А поки дорослі тьоті та дяді граються, хто ліпше сховається. Маленький Давид щогодинно долає біль і намагається жити. Навіть після нетривалої ходьби ніжка починає кровоточити, а спогади про той день не стираються. Спочатку почувствував, як... аж одно сначала колесо поехало, а потом аж второе. Я испугался, повернулся назад и быстро, и немножко и перевернулся. Вот больше вот это место. Ну и еще повысился палец. Тут ничего нету, но тут шрамы вот тут вот. И вот тут это снимали кожу. А вот тут вот наехали. Батьки Давида покладали надію на сьогоднішнє судове засідання. Та справа з мертвої точки так і не зрушила. Суд вже вкотре перенесли. В течение года ми не пройшли даже первого. Тобто у них виробана стратегія. Водитель не признає своєї вини. Говорить, ви докажіть, що я був за рулем, що це я переїхав дитину і збив Карину. Говорить, то есть он знает, что у нас не відбудеться даже першого засідання, і поэтому он ведет себя очень нагло, не боится и абсолютно они грамотно переносят все засідання, не издеваются над законом и над нами. Батьки Давида кажуть, за рік про здоров'я їхньої дитини не поцікавилися ані представники компанії перевізника, ані сам водій вантажівки. Я хотіла б у нього спросити, неужели не возникло желання узнати, як себе чувствує ребенок, на которого он наехал? За год, по истечению года. Наступне судове засідання призначили на 25 листопада. Родина Калеуш вже й не йме віри, що справедливість візьме гору. Принаймні, цьогоріч. Ольга Величко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».